Трансплантація органів для українців, з якими проблемами зіштовхуються пацієнти. У Миколаєві втілюють проєкт соціалізації колишніх ув'язаних. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. У жительки Миколаєва Ксенії Щіголь відмовляють нирки. Зараз жінці допомагає гемодіаліз. Втім, їй необхідна пересадка. 2 роки тому жінці вже зробили трансплантацію серця. Досвід додаткових трансплантацій в Україні відсутній. Донором нирки для Ксенії готові стати батьки. Зараз вони готуються здавати необхідні аналізи. Збираємо усі документи, щоб пройти типірування на совмістимість мене і батьків, і якщо хтось із батьків підійде, то буде родинна трансплантація, а якщо ні, то потрібна буде трупна трансплантація, але, як нам відомо, в Україні такої, на жаль, немає. У Білорусі черга на трансплантацію для іноземців на 10 років наперед, говорить Ксенія Щіголь. Якщо я стану в чергу в Білорусію, то я буду чекати свого донора років 5-7, і моє донорське серце воно просто відмовить. А підтримуючої терапії для донорського серця не існує. Якщо нирки я можу підтримувати діалізом, то серце я не зможу підтримувати. Ксенія Щіголь говорить, якщо ніхто з батьків не підійде як донор, операція коштуватиме дорожче. Якщо це буде трупна трансплантація, то це близько 70 тисяч доларів. А якщо батьківська? Якщо батьківська, то в Україні це буде коштувати десь 200-300 тисяч гривень. Але наразі в Україні немає опиту з донорськими серцями. Це подвійна, скажімо так, трансплантація, друга трансплантація. Керівник підгрупи з трансплантації Офісу реформ Міністерства охорони здоров'я України Дмитро Коваль говорить, в Україні тільки формується система трансплантації. Не вистачає саме системи трансплантації, тобто цілого великого каскаду дій, які мають черговість, узгодженість, багато чого, які впровадять надання медичної допомоги методом трансплантації в рутинну практику медичних закладів. Коли ми говоримо, що в нас є фахівці, котрі можуть проводити пересадку, я переконана, що наші фахівці роблять, крім того, що роблять складні, неординарні операції, вони зможуть зробити і додаткові. Я впевнена, що фаховість наших лікарів достатня. Ми повинні створити зі своєї сторони організаційно і фінансово все необхідне для того, щоб вони мали таку можливість. Раніше з допомогою повторній трансплантації Міністерство охорони здоров'я відмовляло. Тож, якщо нирки батьків не підійдуть, говорить Ксенія Щіголь, їй доведеться зібрати близько 70 тисяч доларів для трансплантації за кордоном. Валентина Гурова, Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Демократизація шляхом мобілізації. Проєкт з такою назвою реалізують у Миколаєві. Його мета – соціалізація колишніх ув'язнених. Ініціатору запровадження проєкту – Миколаївський місцевий благодійний фонд «Юнітус» за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки в Україні розпочали реалізовувати у вересні цього року. На сьогоднішній момент ми маємо тільки у Миколаївській області більше 10 тисяч людей, які вийшли з місць позбавлення волі. Рік, 2-10 тому. І часто ці люди знаходяться поза соціумом. Дуже часто ці люди піддаються дискримінації, нетолерантному поводженню з боку оточуючих. І шансів на ресоціалізацію, на відновлення якихось своїх родин або на створення родин, на пошук роботи у цих людей досить небагато. Ігор Скалько – юрист. Чоловік, учасник проєкту, виконує функції експерта. Говорить, колишні ув'язнені часто стають рецидивістами, бо не мають змоги себе реалізувати на волі. Тому до проєкту залучатимуть людей, які після в'язниці розпочали нове життя. Саме вони під час спільних тренінгів здійснюватимуть комунікацію з органами місцевої влади щодо інтересів цієї групи населення. Ціль проєкту – підготовити
Мета проєкту – підготувати, по-перше, представників наших вразливих груп, тобто тих людей, які раніше відбували покарання у місцях позбавлення волі. Підготувати їх захищати інтереси своїх колег, так би мовити, котрі виходять. Це перша частина, так би мовити, задача проєкту. Друга частина – підготувати наші органи влади, наші органи місцевого самоврядування до того, що вони будуть сприяти цим людям насправді. Тому що це задача і для них, і це в інтересах нашого суспільства, у тому числі і на місцевому рівні. Щоб стати учасником проєкту, кожен з колишніх ув'язаних може звернутися до Миколаївського місцевого благодійного фонду «Юнітус» та заповнити анкету. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання новина нашого ранкового ефіру. До зустрічі о 13:30. Бажаю вам вдалого дня.